Близько 14-ї години прочищена одна смуга для руху, а нарешті дороги Слякота. Це центральна вулиця Полтави Соборності, що навколо корпусного парку. Я б не сказав, що вулиці взагалі розчищаються, адже розчищають тих водії, які їздять по тим вулицям. Я б так не сказав. Я не бачив, щоб вулиці розчищалися як такові. Тротуари і в центрі, і на інших вулицях розчищають і під час снігопаду, каже полтавка Валентина Семенець. Тротуар пішохідний чистили. Прийшли два чоловіки, туди й назад прочистили. Я на дворі у приватному секторі щойно почистила, через півгодини вийшла і знову чистила. Десь приїжджала, то бачила машину. Ще затор на вулиці Шевченка був, бо їхала снігоприбиральна машина. Схожа ситуація і у полтавському мікрорайоні Огнівка. Тут у дворах прибирають жителі, а на дорогах сніг, каже Віталія Скриль. Кожного ранку ми не можемо, як мешканці цього мікрорайону, виїхати. І ви бачите, зараз немає жодної прибиральної техніки для того, щоб почистити наші дороги. Ужасно. Стан доріг жахливий. Хотілося б, щоб очистили від снігу, тому що машиною їхати неможливо. Сьогодні я не бачив, щоб чистили. Відночі Полтаву прибирають 450 двірників та зо 30 машин, йдеться на сайті міської ради. На камеру ж коментувати ситуацію у прес-службі відмовились. Не надали інформації щодо прибирання у приєднаних селах. У Гожулах, що увійшли до нової громади, почищені від снігу не всі вулиці, каже місцевий житель Леонід Шевченко. Липнева, там її 400 метрів, а її до Герлини прочищають. А ця полтавська чиститься дуже прекрасно. Бачу, що воно підчищене, ну воно ж насипає зараз. Центральні дороги чистять, не буду говорити. А коло магазинів і коло дворів, і в маленьких закапелках, то це чистять люди. Автошляхи державного значення на Полтавщині проїзні. Сніг відночі прибирають понад 120 автомобілів та майже 150 працівників, каже речниця обласної служби автодоріг Юлія Ткаченко. Через снігопад у Хорольському та Лохвицькому районах рятувальники буксирували дві автівки, каже речниця рятувальників Світлана Рибалко. Автомобіль з'їхав на узбіччя і потрапив до снігового замету і самостійно не міг виїхати. Вантажний автомобіль у Лохвицькому районі також з'їхав на узбіччя і рятувальники виїхали, також його вивезли на дорогу. Така погода протримається до 2 лютого, каже синоптикиня Олена Панченко. Це через циклон. В північно-західній частині області сніг переходити в дощ не буде. Там буде йти поступове наростання снігу десь до 25, місцями навіть до 30 сантиметрів може дорости. В східній половині області, на південному сході, переважатиме дощ, і спочатку він буде при від'ємній температурі, і тому саме от по лінії фронту відмічатимуться наростання ожеледі на дротах і на деревах, і на дорогах. За словами Олени Панченко, 2 і 3 лютого опади припиняться, а температура підвищиться. Похолодає на Полтавщині із 5 лютого. Наталія Золотар, Анастасія Лубенська, Анатолій Кикоть та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.